Виключити Росію з ПАРЄ за порушення статуту організації. За цю пропозицію української делегації на зимовій сесії в Раді Європи віддали голоси 38 представників національних делегацій з потрібних 30. Наступним кроком стане розгляд питання моніторинговим комітетом ПАРЄ. Про це журналістам АТР розповів заступник голови української делегації в ПАРЄ та делегат Курултаю кримськотатарського народу Рустем Умєров. Він пояснив, чому українські парламентарі вирішили оскаржити повноваження Росії. Вона окупувала тимчасово нашу територію і територію Грузії і Молдови. Тому, не дотримуючись принципу цього верховенства права, не виконує низку резолюцій, які ми прийняли щодо багатьох випадків агресії і порушення прав людини. Комітет розгляне і буде приймати рішення. Якщо 50% з тих, хто голосував, підтримує це рішення, це оскаржування буде підтримано.